нашим гостям. Дорогі діти, шановні батьки, знаєте, нам дуже приємно завітати до вас, такий прекрасний зал. Дуже прекрасно, що така хороша дуже ініціатива, яку втілив в життя Олексій, наскільки дійсно корисна, хороша. І я би дуже хотів кожному з вас побажати, щоб окрім спортивних, хороших, гарних перемог, у вас в житті було дуже багато перемог. Перемог корисних, перемог гарних. Щоб всі певні, можливо, якісь складнощі, які трапляються в школі, в вашому житті, ви з гідністю, з честю долали. Щоб в житті складалося дійсно якомога більше позитивних, хороших людей, яких ви зустрічаєте і в цій залі. І бажаю і вам, і вашим батькам, вашим родинам, щоб в новому році панувало тільки благополуччя, тільки радість, тільки щастя. Всім класом наступаючому 2016 році. Я також приєднуюсь до цих слів і хочу побажати кожній людині, кожній оселі, щоб в наступному році кожній оселі завітав мир, добро, благополуччя і також побажати здоров'я і перемог нашим діточкам в майбутньому, щоб вони росли здорові та радували нас. Хочу привітати вас з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Дякую. Еще раз благодарю за помощь залу, за подарки детям. Что, всего доброго, хорошего вам дня. Поблагодарим, давайте всем скажем дякуем. Давайте ми всі разом підемо, розімнемося. Итак, все пацаны, поздравляю, сейчас будет награждение. Отходим, кроем сюда.